Підсумуємо події 8 серпня у інформаційній програмі «Час», тож далі до вашої уваги анонс. Не поспішають об'єднуватись. Децентралізація на Закарпатті. Євроремонт дитсадка. Комфортні умови для дітей. Доцільність будівництва. Скандальна міні-ГЕС. Кошти на дороги. Ремонт автошляхів. Природна спадщина. Охорона пралісів. 8 серпня в Україні стартував позачерговий призов до Національної гвардії. Для проходження служби оберуть осіб призовного віку від 20 до 27 років. В Генштабі зазначили, що додатковий призов проводять у зв'язку з недобором в Національну гвардію під час травневого призову. Призвані строковики не нестимуть службу в зоні АТО. Після підготовки вони будуть забезпечувати громадський порядок на території областей, в яких будуть проходити службу, а також спеціальні завдання Національної гвардії. Спеціальна моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала за останній місяць у Луганській області 7 поранених і вбитих серед мирного населення. Про це під час брифінгу у понеділок 7 серпня повідомив заступник голови спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександр Хук. Він зазначив, що всього з 1 січня цього року на сході країни загинуло більше 300 мирних жителів. Це на 37% більше, ніж за аналогічний період минулого року. В січні цього року більше 3000 іноземців отримали статус біженця в Україні. Більшість із них є вихідцями з Афганістану, Сирії, Вірменії, Азербайджану, Росії і Сомалі. Вони в основному проживають в Києві, Одесі, Харкові та Закарпатті. Про це йдеться у звіті Управління Верховного комісара Організації Об'єднаних Націй у справах біженців. Кількість громадян України, які прагнуть скористатися безвізовим режимом, не зменшується. Українцям не встигають друкувати закордонні паспорти. У Державній міграційній службі стверджують, що виготовлення біометричних закордонних паспортів затримують через те, що державне підприємство «Поліграфічний комбінат Україна» не встигає виготовити документи. Про це повідомив речник відомства Сергій Гунько. Поліграфкомбінат не встигає персоналізувати усі документи, які оформлюють у підрозділах міграційних служби та ЦНАПах. Це через аномально підвищений попит на закордонні паспорти у червні-липні, який не відповідає ані статистиці виїзду за кордон, ані статистиці оформлення паспортів за минулі роки, зазначив прес-секретар. За його словами, якщо порівнювати період за червень-липень цього року з аналогічним у 2016-му, то попит виріс більше, ніж удвічі. Не поспішають об'єднуватись. На Закарпатті поки що створені 5 об'єднаних територіальних громад. Інші населені пункти у процесі. До прикладу, Воловеччина, гірський район, який має свою специфіку. Якщо повернути із траси Київ-Чоп, не доїжджаючи до Нижніх Воріт, на Жденієво по дорозі до цього селища кілька сіл – Підполозя та Верхня Грабівниця. Наші журналісти поцікавилися, на якій стадії об'єднання ці населені пункти. Село Підполозя – перший населений пункт у напрямку траси Київ-Чоп, не доїжджаючи до Нижніх Воріт, на Жденієво. Питаємо тамтешніх, що чули про добровільне об'єднання громад. Я навіть не знаю. Не чув нічого. Чула про об'єднання громад, але в нашому селі ще так не говорили. Я не знаю, чи будуть приєднуватися. У нас має бути громада така, щоб було об'єднано, щоб були дороги нормальні, щоб люди нормально жили. Треба було. Тут сільська рада. Та тут ніч робить, нічого ніч. Скоро, ні, садик, ніч, нічого. Я на сільська рада 6 і все. На що їх треба? Єдин голова, та все, гет, гроші забрати. Тут треба йти до Жденієва. Підполозя, Верхня Грабівниця та Ялове – три гірські села відносяться до однієї сільської ради, яка дотаційна. У мене на території сільської ради є одне з найбільших підприємств Воловецького району – це КП «Агрошляхбуд», кар'єр. Зараз асфальтний завод поставили, але жодної копійки, окрім оренди землі, «Агрошляхбуд» нам не платить, тому що згідно нового бюджетного кодексу, який прийняла Верховна Рада, плата за надра йде в обласний бюджет, а прибутковий податок з фізичних осіб йде у районний бюджет. І фактично у мене на території сільської ради одне з найбільших підприємств, а я получаю лише оренду землі і різні скарги від людей, що там взриви, порох, машини, автомобілі, дороги і так далі.
Вихід із цієї ситуації сільський голова бачить у створенні фінансово спроможної громади. Якщо Жденіїв нас прийме, то не проти, ми можемо розглянути таке. Наразі пропозиції про намір об'єднатися Жденіївській селищній раді не надіслали. Радше очікують зворотньої пропозиції. Ми не проти, чого ми проти? Ні. То краще, ми ні. Під Полозя, пожалуйста, можна, з Бини можна під'єднати, і буде одна громада. Ай. Чулено в нас на ту тему, що ніхто не є. Жденіївський селищний голова відмовився давати коментар. Таку ж відповідь почули і від секретаря. Комусь невигодно це проводити, цю лінію. Я за, зрозуміло, об'єднання має бути і так далі. Не має бути розріблення цього і так далі. Але чомусь у нас дуже якось туго це йде. Значить, треба приймати, може, нові закони і так далі, щоб цей процес пришвидшити. Я вважаю, що це дасть лише для держави плюс великий. Жденіївська – це наші всі села. Ростока, Кичирна, Перехресний, Буковець, Щербовець, Збини, Жденіїво, Підполозя, Грабіниця, Ялове. Так, це такий регіон, який Жденіїво би могло фінансово утримати. Дійсно, першим чином має бути фінансове підґрунтя. Так. Туризм розвивається, як бачимо. Тобто податки платять. Кожного року підприємців є більше і більше. Вже зараз навіть появилися інвестори, потужніші інвестори. Варто додати, жодної ОТГ на Воловеччині не створено. Далі обговорення у населених пунктах району діло так і не пішло. У мене точно таке бачення, як є в експертів, які давним-давно вже розробили карту, схему Закарпаття, як громади формуються. В районі дуже гарно би сформувати три громади. Це Жденіївська громада, Воловецька громада, Нижньоврідська, Верхньоврідська громада така. Причина, немає ініціативи, по-перше, навіть громади, голови сільської ради не дуже той зацікавлені цьому, тому що кожен голова зараз має свою посаду, кожен голова має свою зарплату. Вони думають, що зараз їх втратять. Вибори робити ніхто теж не хоче з голови сільських рад, тому що вони втрачають свої робочі місця. Поки реформа має добровільний характер, ініціативи від сільських та селищних голів району про добровільне об'єднання у громади немає. Як процес проходитиме далі, будемо стежити. За корупцію і хабарі в Україні за півроку засудили 121 особу. Про це йдеться у статистичній інформації, наданій Верховним судом. За січня по червень до судів надійшло більше 4 тисяч справ про корупційні злочини. Було розглянуто близько 2 тисяч. До позбавлення волі засуджено 121 людину. Серед засуджених найбільше співробітників поліції і Міністерства внутрішніх справ та військовослужбовців. У 2017 році завдяки системі державних закупівель «Прозоро» Україна заощадила вже близько 30 мільярдів гривень. Про це заявив перший заступник міністра економічного розвитку і торгівлі Максим Нефьодов. Він зазначив, що в подальшому суми заощаджених коштів зменшуватимуться через більш реалістичні розрахунки. Чиновник додав, що кількість зареєстрованих учасників держзакупівель зростають швидкими темпами. Близько 120 тисяч компаній подали принаймні одну тендерну заявку. Після літньої відпустки в оновлений дитсадок дошкільнят Шишлівського ДНЗ чекає приємний сюрприз. Зараз заклад закритий на ремонт. Тут третина дітей угорськомовні. Що вже зроблено у садочку, бачила Світлана Комлєва. Шишлівський ДНЗ запрацював у 91-му. Час від часу ремонтні роботи тут проводили. Частково замінили вікна на нові металопластикові. Та зараз з'явилася можливість зробити умови для виховання дітей по-справжньому європейськими. Кілька приміщень та харчоблок наразі капітально ремонтують. Побілка стін, підлога, значить ламінат іде, санузол, плитка міняється, двері. Окна в нас там вже були поміняні на ці нові, двері міняються. Найбільша проблема зараз із дахом над коридором, що веде до харчоблоку. Під час опадів зі стелі починає капати. Звісно, хотіло б поліпшення обов'язково, бо кухня піщеблоку садочку потрібно би мати у першу чергу має бути на рівні такому, яку в нас потребує санітарні вимоги. Звісно, хотіло б багато ліпше, багато чого кухня не комплектована. А по поводу ремонту, криша протікається ужасно. В першу чергу особа, коли електропровода в коридорі тут зараз у нас і до
дощ паде, і то тече прямо на голову, і з піщеблока видавати харчування діточкам по садочку дуже опасно, і це в першу чергу потрібно би, звісно, зробити. Стару плитку в харчоблоці збили повністю, та незабаром тут з'явиться нова. Так само планують тут замінити електропроводку. До слова, третина дітей тут угорськомовні. Це було звернення до голови Тернівецької сільської ради. Батьки писали, що проханням, що хочуть, щоб відкрилася група з угорською мовою навчання. І пройшлий рік на сесії було вирішено це питання. Рішили, щоб з вересня місяця відкрити групу з угорською мовою навчання. Група функціонувала вже. Її лише перевели з української мови навчання на угорську мову навчання за бажанням батьків. Садочок отримає насправді комфортні умови для виховання малечі. Кредитна спека. Українці посеред літа стоять у чергах за теплими кредитами. За 7 місяців теплими кредитами скористалися більше 90 тисяч родин. Банки видали 1,2 мільярда гривень кредитів. Компенсація теплих кредитів передбачена в бюджеті на 2017 рік, закінчилася посеред літа. Тому охочих поміняти вікна чи котел у своєму помешканні за державною програмою просять почекати. Для її відновлення уряд виділив ще 400 мільйонів гривень. Але і цих коштів, направлених на часткове відшкодування витрат населення на енергомодернізацію, вистачить лише на 2-3 місяці. Літо – найсприятливіша пора для утеплення осель. Минулорічний опалювальний сезон довів, що енергомодернізація житла дозволяє в рази скоротити платежі за комунальні послуги. Тому кількість бажаючих отримати теплий кредит б'ють рекорди. Зведення міні-гідроелектростанції на Закарпатті останнім часом – це питання набуло не тільки чималого розголосу, а й скандального відтінку. Тут спостерігаються і політичні інтереси, і питання інвестицій, і збереження середовища та розвиток місцевих населених пунктів. Для того, щоб обговорити доцільність будівництва міні-ГЕС у їхньому селі, зібралася громада Тячівських Калин. Була на громадських слуханнях і моя колега, тож далі їй слово. Міні-ГЕС працює за таким принципом. Вода своїм тиском крутить турбіну і в результаті виробляється електроенергія. Так пояснили роботу станції фахівці жителям Калин. Іноземний інвестор прагне реалізувати проект на Тячівщині. Від його імені калинській громаді розказують про переваги зведення станції. Фінансова допомога селищній раді на старті проекту. До початку будівництва. Це можна записати у громадських слуханнях. В розмірі 1 мільйон гривень. Щорічно фінансова допомога селищної раді для розвитку інфраструктури села. Створення робочих місць для жителів села під час будівництва. Податки від діяльності підприємства залишаються у селі. Окрім цього, інвестори гарантують збудувати 2 дамби для захисту села від підтоплень загальною вартістю близько 20 мільйонів гривень. І це б врятувало від систематичних затоплень ту частину місцевих, які живуть біля берега річки. Нагадаємо, протягом кількох років протипаводкова програма державою не фінансується. Представники інвестора кажуть, зобов'язуються і випускати щорічно 10 тисяч штук мальків риби, а також обіцяють забезпечити збір сміття уздовж каналу та самої споруди ГЕС. Таких переваг, за словами представників інвестора, є чимало. Однак навіть враховуючи їх, місцеві таки бояться змін. Вони переконані, що залишаться без води. Дивіться, щоб створити міні-ГЕС, значить треба построїти гребень. Тобто зробити запас води. Рівень у річці демонійський. Коли рівень у річці понижається, тоді понижається рівень у наших кліничах, у наших пропадах. Питання по пропаді вода. Так, як вона пропаде, якщо ми її вам затримуємо? О, ми її тут затримуємо, притримуємо. Зараз вода тече швидко, а ми вам її притримуємо. Окрім того, необхідна концентрація води в міні-ГЕС створюватиметься з допомогою деривації. Дуже великі площі займають дериваційні канали. Значить, загальна площа всієї території складає 15 гектарів землі. Це все йде в руслі річки Тереска. Після кількагодинних обговорень, переконань, криків деякі місцеві свою думку усе ж змінили. Кажуть, у будь-якому випадку гірше вже не буде. Тепер, якщо є якась надія, проблиск того, що може щось змінити, то ви просто прислухайтеся. Повірте мені, гірше як тепер стан нема. Там нам урвало вже буквально до пилорами, я сама бачила це. Там буде Анна Миколаївна, ще буде здорова, буде берегти ріку, бо її не забрало. А ще скільки людей ночили, спять, чим куди підніметься. Чому не можемо мати альтернативу? А вдруг буде краще?
У кінцевому результаті громада все ж зробила свій вибір. Більшістю голосів люди підтвердили свою прихильність і, як мінімум, за те, щоб укласти угоду між селом та інвестором. Ставлю на голосування, хто проти? Підніміть руку, будьте добрі. Хто проти? Підніміть руку. Раз, два, три. Третє, три чоловіка за, якщо правильно. Третє, чотири. За вивіз сміття доведеться платити більше. Комунальне підприємство ТОВ АВ «Ужгород» хоче підвищити тариф на вивезення сміття. Зростання незначне, всього на 3 гривні. Втім, як реагують на цю зміну містяни і коментують можливе підвищення працівники підприємства, дивіться у наступному сюжеті. З моменту підняття мінімалки вартість майже всіх комунальних послуг зросла. На ужгородців незабаром очікує ще одне підняття тарифу за вивезення сміття. Здавалося б, ціна зросте всього на 3 гривні. Але для когось і ці кошти відіграють суттєву роль у бюджеті. А скільки ви платите зараз за вивезення сміття? 35 гривень. Не знаю, прийдеться брати мусор і виносити куди-то. Впливає, якщо пенсія така маленька, так, звісно, впливає. Майже 12 гривень за людину. Буде ще хуже. Так, бо у мене пенсія мала. На одному місці проробила багато років, майже все життя, а пенсія 1400 гривень. Залежно від того, як убирають, і в місяць виходить до 20-30 гривень. Коли як приходять квитанції? Якщо кожен місяць буду, то відіб'ється по-любому. А чому? Ну це ж дається тільки 3 гривні. Ну дивіться, 3 гривні за мусор, допустимо, піднімуть 3 гривні за газ, піднімуть 3 гривні за світло, там ще за щось піднімуть. І воно відіб'ється, воно так по чуть-чуть воно відіб'ється. Загальна сума буде більша. Сьогодні 33 заплатили. Якщо, наприклад, зросте тариф, не набагато, тільки на 3 гривні, це якось відіб'ється на вашому бюджеті? Ні. Навряд. Не відіб'ється? Ні. У комунальному підприємстві, яке займається вивезенням та захороненням сміття, кажуть, що востаннє ціна зростала ще в березні торік. Нині зростає через підняття мінімалки та подорожчання матеріально-технічної бази. Ростом цін на паливо-мастильні матеріали. В порівнянні з підняттям, яке відбувалося в минулому році, ціна їхня виросла на 33%. Зокрема, ви знаєте, що автомобілі, які обслуговують місто Ужгород і частково район, це автомобілі іноземного виробництва і також запасні частини, які ми купуємо до них, зросли в середньому на 50%. Заявку про нові розрахунки комунальне підприємство подало наприкінці червня. Його перевіряли міська рада та антимонопольний комітет. Порушень у заявці немає, але останнє слово за виконкомом міста 23 серпня. Отримали висновок, що порядок був доведений і як структурний підрозділ підготували проєкт рішення, який буде виноситись на виконком. Якщо тариф буде менший за економічно обґрунтований, товариство АВЕ має право звикнутися щодо відшкодування збитків із міського бюджету. Якщо рішення виконком погодить, містяни будуть платити за новими тарифами з 1 жовтня, підприємці – з 15 вересня. Ось як зміняться тарифи. Для жителів багатоповерхівок – з 11 гривень 27 копійок до 14 гривень 19 копійок. Для мешканців приватного сектору – з 11 гривень 81 копійки до 14 гривень 94 копійок. Експлуатація одного 120-літрового контейнера у приватному секторі – з 33 гривень 10 копійок до 52 гривень 20 копійок. Цього року на Закарпатті призначили субсидії для 57,5 тисяч родин. Про це йдеться у повідомленні Головного управління статистики у Закарпатській області. Загальна сума призначених субсидій на оплату житлово-комунальних послуг у січні-травні 2017 року становила більше 72 мільйонів гривень, що на 17,4% більше, ніж за відповідний період 2016 року, зазначається у повідомленні. Також у Головному управлінні статистики у Закарпатській області повідомили, що кількість зареєстрованих безробітних на кінець червня 2017 року становила майже 6 тисяч осіб, тобто рівень зареєстрованого безробіття в області зменшився.
Місцеві бюджети Закарпаття поповнилися за рахунок туристичного збору на 1 448 000 гривень. Ці кошти сплатили протягом 7 місяців 2017 року громадяни України, іноземці, а також особи без громадянства, які відвідали Закарпатську область та отримували послуги з тимчасового проживання. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження від цього збору зросло на 372 тисячі гривень, повідомили у Державній фіскальній службі у Закарпатській області. На ремонт доріг у Хусті з міського бюджету виділили близько 8,5 мільйонів гривень. Однак, чи вистачить цих коштів, щоб відремонтувати вулиці міста, та чи є якісь надходження на дороги з обласного та державного бюджетів, дізнавалась Вікторія Василинець. У Хустському районі стан автомобільних доріг не найкращий. Водії та пішоходи не втомлюються скаржитись на дорожнє покриття. Районний центр міста Хуст характеризують дещо інакше. Проте і тут без нарікань не обходиться, поза як далеко не всі вулиці наразі відремонтовані. Зараз більш-менш по місту, а в селах то взагалі ужас. Я не знаю, влада майже не їздить по тих дорогах, раз вона не приймає ніякі міри. Стан доріг незадовільний, практично взагалі незадовільний. Та незадовільний. Проїдьте туди, в сторону Міжгірщини, там взагалі дорог немає. Не то, що незадовільний, а взагалі доріг немає. Пусть ціно більш-менш трошки б підлатали. У районному центрі можна їздити, так? Ну, за район виїжджаєш, яма на яму. Так що там хорошого нічого немає. А гроші в нас беруть. За кожен літр бензину, з кожного літра бензину беруть 2 гривні на дорогу, а нічого не роблять. Тільки свої кармани ложать. У нас доріг взагалі нема, є лише напрямки. Зараз ви почали щось робити. А так, в принципі, як є, так є. Так маємо сприймати. У Хусті, на відміну від населених пунктів Хустського району, за літній період дорожня техніка з полю зоря не зникає. Тут шляхи ремонтують. Місцеві кажуть, у цьому напрямку майже все вже зроблено. До прикладу, вулиця Івана Франка стала взірцем, а загальна вартість її капітального ремонту сягає 36 мільйонів гривень. Завершаємо вулицю Івана Франка, це другий рік, вже закінчуємо з'їзди, сьогодні будуть завершені всі з'їзди. Це серйозна дорога, одна з кращих у місті Хусті. По соцеконому нам вже виділено з Кабміну 10 мільйонів гривень, які ми з дня на день очікуємо на рахунку для кінцевого розрахунку з підрядчиком. Наразі і ремонт тротуарів на завершальному етапі. Їх вимощують бруківкою. Вулицю встелили кількома шарами асфальту. Крім того, ремонтні роботи закінчуються і на інших міських вулицях. У серпні місяці ми завершуємо вулицю Косичну повністю в бруківці. Це також порядка до 18 мільйонів, ну, але цю дорогу ми вже будуємо, скажімо, третій рік. Буде також введена. Ну і плануємо ще в серпні-вересні місяці зробити невеликих порядка 10 доріг заасфальтувати. Це Калинича, це Лермонтова, це вулиця Тичини, це ми вже зараз робимо вулицю Колодзінського і багатостраждальна вулиця Локоти. До слова, на вулиці Локоти підготовчі роботи під асфальтування завершені. Відтак, на черзі саме асфальтування, опісля і інші вулиці. Кошти практично 80% ми закриваємося, другі 20% будемо ще додатково вишукувати, але цю ще роботу ми плануємо зробити у серпні-вересні місяці. І вперше за останні 5-6 років ці роботи ми хочемо до 1 жовтня всі завершити, щоб в жовтні, листопаді і грудні ми вже ніякі дороги не асфальтували. Це зв'язано з погодними умовами. На дорожній ремонт вулиць з міської казни на цей рік виділили близько 8,5 мільйонів гривень. Хоч сума й немала, проте недостатньо, аби усім хустським дорогам дати друге дихання. У місті сподіваються, що наступного року ця сума в рази збільшиться. Цьому мають посприяти і надходження від дорожнього збору. У Мукачеві затримали 6 нелегалів із Індії, котрі переховувалися в приватному будинку. На Закарпатті в рамках проведення операції «Мігрант» прикордонники Мукачевського загону спільно з співробітниками Національної поліції викрили групу нелегальних мігрантів, які мали намір незаконно перетнути кордон. 6 чоловіків без документів переховувались в одному з приватних помешкань міста Мукачева. Правоохоронцям затримані повідомили, що є громадянами Індії з метою проведення фільтраційних заходів та з'ясування усіх обставин незаконної подорожі іноземців, їх було доставлено до пункту тимчасового тримання Мукачевського прикордонного загону. Правову оцінку діям нелегальних мігрантів визначатиме суд.
Вражаючий показник. За минулий тиждень в Україні потонули майже 100 людей. На водоймах України загинуло 99 людей. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. Цитую. Спека, яка минулого тижня панувала майже по всій території України, призвела не тільки до різкого збільшення кількості пожеж у природних екосистемах, а ще й суттєво вплинула на статистику загиблих на воді. Знову фіксуємо вражаючий показник. 99 громадян загинули на водних об'єктах країни у період з 31 липня по 6 серпня. Повідомляється, що з початку року на водоймах країни вже загинуло 685 людей, з яких 70 дітей. При цьому 484 людини врятовано, у тому числі більше 100 дітей. Рятувальники знову попереджають Закарпаттю про наближення спеки. Про це йдеться на офіційному сайті Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. За повідомленням Закарпатського гідрометеоцентру, 10-11 серпня на рівнинній частині території Закарпатської області очікується сильна спека до 36 градусів тепла. Рятувальники закликають мешканців та гостей області бути особливо обережними під час поводження з вогнем у побуті, також перебуваючи на відпочинку в лісових масивах та лісопаркових зонах, не провокуйте пожежі в екосистемах. Багаття слід розводити лише у спеціально відведених для цього місцях. Також слідкуйте за поведінкою своїх дітей та не дозволяйте їм гратися із сірниками. Цирк з тваринами чи без? Велика Британія, Нідерланди, Австрія, Польща, Бельгія – це топ-5 країн Європи, які відмовилися від цирку з тваринами. В Україні наразі це питання так само набирає обертів, але закону ще поки немає. Не дивлячись на це, в Мукачеві влада вже обмежила можливість виступу цирку з тваринами, а в Ужгороді збирають підписи. Наші журналісти запитали в людей, що вони думають з цього приводу. Мистецтво чи жорстокість використання тварин у цирку залишається питанням відносним. Кожен окремий громадянин вважає по-своєму, чи варто залучати чотирилапих для розваги глядачів. Для одних це знущання над тваринами, для деяких – шоу. Буває, в цирку не кормлять, не ухажують, б'ють, нічого не роблять. Показували в Києві цирк, животні грязні. Все рівно вони в неволі, але які виросли з малечу, вони просто не пристосуються в навколишньому середовищі. Це їхнє, як се каже, виживання, так скажемо. Тоді так, да, тоді згоден на такий. Бувають, ви самі знаєте, бувають десь покалічені тварини, бувають такі. Люди їм допомогли, вивчили їх. Якщо умови нормальні, то можна. Коли було дюшилеї, то там можна використовувати. В других цирках ні, особливо таких. Можна, інтересно навіть, коли тварини, так як людина, наприклад, щось там витворяють. Чи обезьянка там, чи, як казати, чи слон, то є інтересно подивитися, да? Я думаю. 5 європейських країн уже відмовилися від такої розваги. В Україні закону, який би забороняв цирк, немає. Але Мукачево вже відмовилося приймати його. В Ужгороді поки вирішується. На сайті міської ради є петиція щодо заборони гастролей цирків з тваринами та пересувних зоопарків. Містяни щодо цього так само в думках розділилися. Для дітей це, я думаю, саме такий атракціон, що саме впливовий, так скажемо. Діти цьому радуються. Ви ж самі бачите, як і діти дуже люблять тварин. Думаю, що так десь. Дивлячись, з якого боку, коли знайшли в великому вже досить віці якусь тварину, вона вже не зможе пристосуватись до природи дикої. В принципі, тоді хіба що зоопарк. Найкращий вихід – це зоопарк. Але якщо люди ходять, якщо є попит, тоді цирки доти будуть це збирати. Я, в принципі, не буду, не хотів би ходити. Краще б зоопарк пішов, там подивився. Не воля все ж, це плохо. Приходіть в їх мир, вони наш, щоб вони були. У себе на природі ми к ним приходимо, смотримо. Як в Африці, виходить. Приїжджаємо на машинках і смотримо. До завершення збору електронних підписів міська рада свою позицію щодо дозволу цирку не коментує. Але якщо петицію підтримують 250 ужгородців, міська влада винесе питання на розгляд депутатів. Поки що її підтримали понад 170 небайдужих. Голосування триває щонайменше до 14 серпня.
Увійшли до світової спадщини. Праліси та старовікові ліси Карпат та Поділля включили до списку ЮНЕСКО. Відбулося це в рамках розширення об'єкта «Букові праліси Карпат» та давні букові ліси Німеччини. Тепер він змінив назву та розширив географію і зараз охоплює 12 європейських країн. Більше про унікальність букових пралісів дивіться наостанок. Перший природний об'єкт України, що отримав світове визнання – букові праліси Карпат. Світові науковці кажуть, цей ліс насправді має велику цінність. І у 2007-му вирішили, частина території Карпатського біосферного заповідника повинна бути під охороною ЮНЕСКО. Цей буковий праліс є найбільшою цінністю і гордістю Карпатського біосферного заповідника, оскільки це найбільший у світі буковий пралісовий масив, загальна площа якого становить приблизно 12 тисяч гектарів. 10 років тому, окрім букових пралісів Карпат під охорону ЮНЕСКО у спільній з Україною номінації потрапили і букові ліси Німеччини. І вже у липні 2017-го відбулось розширення об'єкта. Зараз він змінив назву та розширив географію і зараз охоплює 12 європейських країн. Науковці переконані, включення цих територій до списку ЮНЕСКО дає надію на збереження унікальних лісових ділянок для наступних поколінь, адже вони отримують високий охоронний статус. Воно дає, по-перше, імідж, світовий захист. Ці об'єкти, які, зокрема, вони знаходяться під захистом ЮНЕСКО. І зараз зрубати їх вже, наприклад, неможливо, тому що законодавство захищає не лише українське, а й міжнародне законодавство. Це перше, що дає. Друге, що дає, дає можливість фінансової підтримки, тому що ЮНЕСКО має спеціальні фонди для розвитку цих територій. Із Закарпаття, окрім частини території Карпатського біосферного заповідника, до списку об'єктів увійшли і території НПП «Сеневир» Ужанського національного парку, НПП «Зачарований край». Була первозданна ця природа, так вони ці процеси відбуваються, досліджуються. Там флора, фауна, які там всякі нюанси, і то все як модель. Воно іменно в цьому має. Його розглядають, як треба вести лісове господарство, щоб ліс завжди лишався лісом. Скільки відпадає, скільки приростає, як там йдуть динамічні ці всі процеси. Це якраз його унікальна цінність, що це модель недоторканої природи. Праліси вважають еталонами природного розвитку лісових екосистем та домівкою для рідкісних видів тварин та рослин, тому вкрай необхідно зберегти їх для наших нащадків. Вони є банком даних, біорізноманіття головне. Там зростає у пралісах більше 300 видів рослин, як суденних, так і не суденних, а також лишайників, мохів, грибів і так далі, і так далі. Екосистема не порушена, бо вона є природня. Всі ліси, які нижче зростають, вони колись на них проводились роботи. Господарство велося як за часів Чехословацької республіки, так і за часів радянської влади. Кожній країні новий статус заповідних зон дає нові можливості, плюс додаткове фінансування. Та головна цінність пралісів в тому, що їх неможливо відтворити в сучасних умовах. А тому світове визнання допоможе зберегти цю унікальну природну спадщину. Такими були новини 8 серпня, а вже завтра у інформаційній програмі «Час» наші журналісти готові розповісти про наступне. Відновлюють зруйноване рік після повені. Найбільший бункер лінії Арпада коштом батьків. Підготовка шкіл до нового навчального року. На цьому час ставити крапку. Випуск підготувала Анна Товт. Дякую за увагу. На все добре.